Друзі, всім великий баскетбольний привіт. Регулярний чемпіонат Суперліги Фавбет набирає обертів. Матч заключний в київському баблі. А матч, в якому баскетбольний клуб Дніпро зіграє проти баскетбольного клубу Біпа з Одеси. Третій ігровий день. Третій ігровий день стартового баблу і заключний матч на цьому паркеті цього тижня, так, на арені GMAX, Біпа та Дніпро. Ці команди поки що в цьому сезоні не програвали. Дніпро двічі зіграв, Біпа провела один матч днем раніше, їм команди здобували перемоги. Так, Дніпро в рамках першого ігрового дня здолав будівельник чинного чемпіона України, ну а потім наступного дня, 4 жовтня, здобув перемогу над баскетбольним клубом Запоріжжя. Матч теж був, не сказати, що легкий, так, для команди Володимира Коваля, і десь там інтригу ми побачили. Ну, а що стосується одеської Біпи, команда Вадима Пудзирея зіграла одну гру, і в цій грі здобула перемогу доволі впевнено над командою Кривбас Кривого Рогу, над дебютантом цього сезону, команда, яка повернулася, так, до літнього дивізіону, але поки що залишається без перемог. Криворіжці всі три матчі свої стартового баблі сезону програли. Тож стартові п'ятірки давайте назвемо. Номінальними гостями у цьому матчі є дніпряни. Роман Бондарчук, Олександр Тарасенко, Максим Закордаєв, Михайло Горобченко та Сергій Загреба в старті. Цей матч починають у Дніпра. Ну і так варто відразу зазначити, що у нас зустрічаються команди, які в минулому сезоні посіли друге та третє місця, вийшли до трійки. Дніпро завершив другим чемпіонат 22-23 років. Ну а Одеса Біпа стала третьою. Тож, Дніпра п'ятірку ми назвали. Одеситів. Перш секунд на майданчику. Під номером 0 Дмитро Малиновський, під номером 13 Євген Каченко, під номером 17 капітан команди Олександр Рябчук, під номером 20 Ярослав Кодегроб, під номером 27 Дмитро Баранов. Головний тренер Біпи Вадим Пудзирей, головний тренер Дніпра Володимир Коваль. Для вас цей матч коментую я, Філ Бурий. Давайте дивитися, давайте спостерігайте за грою, в якій все ж таки одна з команд своєї першої поразки в цьому сезоні зазнає. Володіння Одніпрян. Горобченко з м'ячем, один з гравців, який приєднався до Дніпра в міжсезоння. Горобченко, який був одним з кращих розігруючих минулого чемпіонату, але виступав тоді у складі Львівської політехніки Галичини. Зараз Дніпро без набраних очок залишається, поки що будуть команди з нулем, так, у графі набрані. Поки що результативних атак в цьому матчі ми з вами не побачили. Ну і тут, звичайно, фактор навантаження, особливо на старті сезону, якщо говорити, мабуть, не на користь Дніпра, який грає за свій третій матч за три дні. Одесити грають на наступний день, теж бек-то-бек, так би мовити, так, але все ж таки на одну гру менше. Підопічні Вадима Пудзирея в цьому баблі зіграють. Дніпро три матчі, Одесити лише дві гри. Ну ось перші набрані очки в цьому поєдинку. Біпа рахунок відкриває у проході Малиновського. Ніхто не зупинив, ну і під кільцем він проблем вже не знайшов для себе. 2-0. Біпа попереду. Закордаєв з м'ячем. Закордаєв підіймається вище на периметр. Тарасенко передача по дузі. Знаходять Горобченко. І Михайло Горобченко заряджає з дальньої дистанції. Є влучання від 98-го номера Дніпра. Тепер же перше лідерство для команди в синьо-блакитній формі. Хендоф на Кадегроба. Кадегроб. Проти нього Закордаєв. Нога як добре захищається. Агресивно захищався Закордаєв і спровокував помилку суперника. Все ж таки Кадегроб втрати пропускається швидкого нападу у Дніпра. Ні, міг би бути, так, якщо по цій передачі Роман Бондарчук знайшов би Тарасенка. Але на іншого партнера по команді віддавав передачу Роман, і завершився цей на швидкий напад для Дніпра втратою, так, і буде тепер позиційне володіння вже у баскетбольному клубу Біпа. Кадегроб на Малиновського. Той знову в 3 секунди, цього разу зупиняють Дмитра з порушенням правил. Друзі,
Знову позиційне володіння у Дніпра, Гробченком на Загребу. Передача з Загреба йде в третисекундну. Тут не встигає все ж таки в ногах і захищатися проти нього, ну, значно досвідченіше, так, за роками. Євгеній Ткаченко на першому кроці суперника вже зриває цей прохід. Він на центрового Дніпра і за боковою Ігор Дубоненко. М'яч вводитиме. Пішла ротація у Дніпра, принаймні. Ось Дубоненко, перший гравець, який з лави вийшов у Дніпрян. На цьому матчі Закурдаєва замінив він. У Закурдаєва два персональних зауваження. Саме через це Максим пішов на лаву запасних. Ну і знову відзначаємо так, що з лави починатиме цей матч капітан Дніпра Станіслав Тимофенко, який пропустив більшу частину підготовки, принаймні ігрової. Так, Станіслав не брав участь у контрольних матчах Дніпра. Ткаченко забиває від скла Тривачковий. 7-3 рахунок. Стає на користь Біпи. Перше дальнє влучання для одеситів в цьому матчі. Відповідь від Дніпра. Коротка атака від Горобченко. На м'ячі перша Загреба буде. Він все ж таки зробив цей крок на зустріч м'ячу. Не дозволив Малиновському легкі очки у швидкому нападі набрати. І тепер завантажує Тарасенка. Порушення правил було раніше. Не рахувати, показує арбітр. І буде ще атака у Дніпрян. Це третій командний має бути у Біпи. Перше персональне зауваження для Рябчука в цьому матчі. Ткаченко. Він атакує здалеку знову, але влучання немає цього разу від центрового Біпи. Рябчук тут не дозволяє Дніпру розігнати швидкий напад. Біпи, Ткаченко на лінії. Реалізує перший кидок штрафний. Центровий Біпи, 10-8 рахунок. На користь одеситів. Чотири команди вже у Дніпра, кожен наступний фол Дніпрян каратиметься пробиттям штрафних кидків.
Біпою Горобченко на Дубоненко. Дубоненко забував вже цієї дистанції, цієї позиції навіть, але цього разу не влучає. 11 номер Дніпра, який в минулому сезоні виступав у складі столичного Київбаскету Тек, але повернувся до команди, в якій отримував свої перші шанси в суперлізі. Дубоненко, Євген Сорочан також вийшов на паркет. Ще один гравець, який починав цей матч з лави запасних у Дніпра. Даніл Сипало теж у грі. Тож, тріо гравців з лави: Сорочан, Дубоненко та Сипало на майданчику Володимира Коваля. У Біпи також три гравці, які вийшли з лави в цьому матчі. Це Анатолій Конєв, це Олександр Шашков і Даніл Бугорський, який під 11 номером грає. Біпа більше штрафних має за рахунок більшої кількості фолів у суперника. Так, Дніпро взагалі в цьому матчі поки що на лінії не опинявся. 13-8 рахунок на користь одеситів, плюс 5 максимальна перевага для команди Вадима Пудзирея в цьому матчі. Горобченко насипала, Сипало високо підіймається, він може збивати з дальньої дистанції, він забивав звідси і будівельнику, зокрема, саме з цієї точки, саме з цієї половини, але, звичайно, коли проти нього близько захищається Рябчук і, більш того, провокує втрату суперника, про жоден кидок тут мови йти не може. Загреба йти на лаву запасних, але не тільки він. Разом із Сергієм всі учасники матчу вирушають на лаву. Трохи перепочити. У нас перший тайм-аут цього матчу. 12-8. Біпа трохи краще починає цей поєдинок. Повертаємось на майданчик після першої паузи. 13-8, рахунок на 12. 13 очок Біпа, звичайно, набрали за перші 4 хвилини 22 секунди. Ну, подивимося, як команди завершать першу чверть. Шашков на м'ячі, Шашков на позиції першого номера починає цей відтинок. Проти нього Горобченко захищається. До Рябчука м'яч доходить. Олександр пішов, Сипало. Ну і тут же Даніл відповідає значно досвідченішому опонентові, так, за ось ту втрату, яка відбулася в останньому володінні Дніпра перед тайм-аутом, коли спровокував пробіжку Рябчуку Даніїла. Тепер Сипало накриває Рябчука, який занадто якось самовпевнено пішов на людину, зріст якої дозволяє блокувати суперників в таких ситуаціях. І перший такий міні-хайлайт захисний в цьому матчі відбувся, але я впевнений, що все ще попереду в цій зустрічі тут вистачає людей в обох командах, які можуть ефектні моменти нам дарувати. Сорочан насипало, Сипало ліворуч на Горобченко. Михайло не дочекався пікінролу з Данілом. Самотужку пішов у лицеву, ніхто там не допоміг. Проти Горобченка під кільцем. Ми Михайло ще два очки до активу записує. 13-10 на користь Біпу володіння в одеситів. Рябчук з м'ячем, проти нього Сорочан. Рябчук на Ткаченка. Ткаченко може середньо атакувати, але цього разу шукає продовження цього володіння. Євгеній знаходить партнера по команді. Важкі два очки не набирає Бугорський, тому що накриває його Сипало. Буквально два блокшоти за хвилину від Даніла. Передача, яка від Горобченка, і ендван буде. У Дніпра 13-12 рахунок стає. Не ось Горобченко фірмові передачі свої роздає. Сипало має можливість зрівняти рахунок. Третє персональне зауваження для Євгенія Ткаченка. Ну, не сказати, що дуже глибока якась ротація у БІП в передній лінії, так, тому, звичайно, центровому капітану одеситів варто бути обережнішим. Сипало на лінії, Даніл забиває штрафний. Дніпро після тайм-аут повертається з ривком 5-0 і зрівнює рахунок 13-13 у нас.
Рябчук на Шашкова скидає. Передачу Шашков. За периметра Шашков забиває, наче довжелезна рука Даніла Сипала була перед ним, але тим не менш Шашков самовпевнено і впевнено, мабуть, все ж таки впевнено в цій ситуації. Виконує атаку, що найголовніше для Біпи, виконує влучно. Класно, за отримання відборовся Рябчук в своєму стилі. Олександр Рябчук вміє захищатися, вміє читати епізоди, вміє читати гру суперника. І тут навіть попри те, що габаритів, звичайно, проти Тимофеєнко йому не вистачало, він приблизно розумів, що суперник робитиме, пішов до кінця на цей м'яч і не спровокував втрату, але тим не менш не дозволив Станіславу Тимофеєнку м'яч під кільцем отримати, легкі два набрати. Продовжується ротація у Біпи, вийшов перший в цьому матчі 77 номер Святослав Товкач. Ташков. Перехоплення робить, втрата від Дніпра на рівному місці. Сорочан віддає м'яч суперникові, Шашков заграє Бугорського, той повертає на Олександра. Шашков, екстр передача ліворуч на Малиновського, на віддає. Де самотужки під кільце, ваш челезний кидок. Знову ж таки, такий реверс лояб, там в купі гравців. Від Шашкова тут все ж таки з порушень правил зупиняє Товкач Сипала. Сипало знову на лінію повертається. Це приємна тенденція для Дніпра. Дніпряни починають знаходити штрафні кидки для себе, те, чого не було в першій половині першої чверті. Ну і тепер Сипало, саме він. Саме він вдруге в цьому матчі, і окрім нього ніхто і не бував поки що на лінії, так лише Даніїл один штрафний на команду виконав в першій чверті, зараз два китки з лінії у нього буде ще в його розпорядженні. Реалізує будвар штрафних Сипало. 3 з 3 з лінії у нього в першій чверті. Трохи більше ніж півтора хвилини команда грати. 16-15. Біпа отримує лідерство. Саме одесити більш частину стартової 10 хвилинки. А в рахунку лідирували Шашков. Атака з дальньої дистанції від одеситів. Ну тут за траєкторією видно було, що зовсім невилучно. Так викидає м'яч у напрямку кільця Михайло Рудик. Не вдалося йому реалізувати третій для своєї команди тривочковий на стартовій 10 хвилинці. Гробченко ще одну цікаву передачу віддає, але тут не сказати, що підкидок, тим не менш Станіслав Тимофеєнко зміг знайти позицію для себе, так, зміг виловити цей м'яч, по-перше, потім розгорнутися таким чином, щоб у нього була можливість проатакувати і більш того вивести вперед Дніпро, але ось Дніпру якось не вистачає в першій чверті трохи захисту свої 3 секунди. Таке враження складається, достатньо багато легких проходів одесити отримали, ну і два з них, зокрема, в активі від Малиновського, який 4 очки набирає, 2 передачі в активі у розігруючого Біпи. Сипало на Бондарчука, Роман на лідерство, забиває з кута лівого Роман Бондарчук. 20-18, повеселішало у нас грає трохи в другій половині першої чверті, пришвидшилося команди, так, і відсоток реалізації китків також виріс в обох колективів. Один з останніх шансів, можливо, останній шанс у Біпи в першій чверті повернути собі лідерство або зрівняти рахунок. Шашков на Малиновського. 7-6 секунд до завершення першої чверті. Заграє все ж таки Малиновський. Бугорського той набирає 2 очки, зрівнює рахунок. 22-17. 5 секунд на атаку у Дніпра. Горобченко скидає на периметр. М'яч опиняється в руках у Закордаєва. Макс, звичайно, заряджений навіть на лаві запасних, але навряд чи підатиме у цьому статусі. Буде ще 1 секунда і 7 десятих у Дніпра на завершення цього міні-володіння. Джеріхов перш у цьому матчі теж з'являється на паркеті. Ну, а також Данило Ларконов виходить у Біпи під 27 номером. Ну, є час на кидок, але погано передачу супернику в руки не віддає. Дубоненко, здається, у нас паритет в першій чверті, рівний рахунок 20-20. Доволі цікавий старт цього матчу.
Друзі, повертаємось в столичну GMAX Arena, де все готово до початку на другої чверті. В заключному матчі Баблу столичного. Так, нагадування про те, що... Для того, щоб слідкувати, зокрема, за останніми новинами з Супроліги на Фабет, підписуйтесь на телеграм-канал Федерації баскетболу України. Найсвіжіші новини українського баскетболу. Ну, а в нашому матчі найсвіжіші новини – це те, що команди 40 очок на двох набрали, причому рівно по 20 обидві в першій чверті. Рівний рахунок у нас 37-очкових Дніпро забив за першу чверть, 25 з дальньої дистанції у БІП. Не сказати, що є якась перевага на підбираннях. Так, 6 підбирань у БІП під кільцем своїм, 8 у Дніпра, але в нападі обидва колективи по одному відскоку лише забрали. Дніпро трохи краще рухає м'яч, 6 передач на колектив проти 4 у суперника. Ну і що ще відзначити? 4-0 за очками після втрат. Ось у Дніпра 5 втрат за першу чверть. Це забагато, звичайно. Це те, я думаю, на що звертав увагу Володимир Коваль під час тайм-аута. 2 втрати в одеської БІПи. Дивимось, почалася, точніше, у нас друга чверть з володіння Дніпра і поганої передачі від Джеріхова. Роман Бондарчук, єдиний гравець зі стартової п'ятірки Дніпра, починає другу 10-хвилинку. Також Ігор Добоненко, Даніл Сипола, Станіслав Тимофенко та Микита Джеріхов, який вийшов вперше в цьому матчі наприкінці першої 10 хвилинки, так? Ну і у БІПи. Малиновський, Рибчук, Баранов. Це стартери. Товкач, який вийшов з лави і набирає свої перші очки з першої спроби цій зустрічі. А також під 9 номером Михайло Рудик. Щодо лідерів, ну поки що теж зарано, я думаю, когось виокремлювати. Ближче до завершення першої половини це зробимо. Але, ну, можна відзначити ось по 5 очок Загоробченка та Сипала. До речі, що цікаво. Ну так, і у Сипала ще 2 блокшоти в активі. Це один з цікавих показників. У Горобченка 5 очок, 4 передачі. У БІПи 5 балів набрав Ткаченко. По 4 очки у Рябчука та Малиновська. Але знову ж таки, зарано про це говорити. Дивимось далі баскетбол. Тим більше гра виглядає доволі непогано. Тимофенко отримує м'яч, підіймає повітря. Класно, опонента. Тут Станіслав на досвіді розбирається. Спочатку за рахунок спінмува за спиною залишив одного суперника, ну а потім вже на відчутті цього епізоду, розуміння епізоду, відправив політати там свого опонента і легкі, в результаті легкі 2 очки для себе здобуває. Ну, це досвід, звичайно, від капітана Дніпра, класна робота у нападі. Малиновський пішов суперника, Джеріхов не пустив його, Рябчук з дальньої дистанції, ейрбол викидає захисник БІПи, немає часу на кидок у БІПи і хороший захист Дніпром демонструє в першому своєму захисному володінні. У чверті номер 2. Повертається Ярослав Кадигроб на майданчик, кидає в бій стартерів Пудзири. Ну, ось можу сказати про те, що БІПа краще провела, мабуть, старт матчу, так, за рахунок того, що Дніпро не найкращим чином захищався в 3 секунді, зокрема, і не найкращим чином, не найкраще рішення в атаці, зокрема, приймав. Але у другій 10 хвилинці Дніпро зіграв агресивніше і в нападі, зокрема, через фарбу, і в захисті. І ось, як результат, бачимо ми, що рахунок рівний, вже і немає тієї переваги, яка була в одесі на старті матчу. Фол в нападі буде для Тимофенка, який, виборюючи позицію для отримання м'яча, в спину штовхав суперника. М'яч дійшов до Станіслава, все ж таки, але до цього, точніше, відразу після цього поштовху в спину пролунав свисток і буде атака у БІПи знову повна. 24 секунди з посмішкою на обличчі щось коментує Вадим Подзирей. Малиновський проти Джеріхова, Малиновський скидає на Товкача, Товкач з однієї ноги, ось такий кидочок з відхиленням виконує 77 номер БІПи. Ну, якщо б забив, би жодних, звичайно, претензій не було, але можливо. Можливо, і не найкращий вибір був, тим більше час залишався ще на атаку, але знову ж таки. На майданчику, звичайно, не видніше, що треба робити. Без набраних очок в останніх володіннях команди залишається. 2-2 у нас у другій чверті за майже вже 2,5 хвилини. Знову трохи впала у нас резолютивність. Кадигроб ліворуч на Малиновського. Малиновський заграє Товкача. Станіслав непогано відкривається під цю передачу. Святослав, перепрошую, звичайно. Але потім пропускається втрата. Все ж таки під даблтімом опинився бігмен БІПи і проти клад кільця йому нормально не вдалося. Малиновський зриває фастбрейк для Дніпра. Хороший фол всередині майданчику.
змушує суперника тепер будувати чергове володіння у хав-корті. Джері Хав. Закурдаєв проти Ткаченка, Максим заграє, Тимофеєнка, класна передача від Макса, затягнув на себе двох суперників і таким асистом вздовж лицевої лінії вільного партнера по команді знайшов. Ну це найдосвідченіша така, найвіковіша зв'язка Дніпра, я думаю, Закурдаєв та Тимофеєнко будь-який сет готові зіграти будь-який час доби. Не розуміють один одного на майданчику. Ідеально, що ми побачили в попередній атаці від Дніпра. Дніпру вдалося відзахищатися в наступному володінні. Трохи розклеїлося напад в одеситів. Джеріхов. Ну, тут має бути пробіжка, на думку арбітра. Джеріхов врізався в суперника, так? І, судячи до цього, для Микити це друга втрата в цьому матчі. Так і є. Він без китків, без передач, без підбирання, одне перехоплення в активі у нього. Ну і зараз, на жаль, грався друга втрата теж. Потрібен захист дніпрянам. Малиновський. На Рябчука, проти Рябчука Бондарчук. Заграє Олександр. Партнер по команді і Баранов. Відзначається двома набраними балами. Ось цікаве, так, протистояння в 3 секунді у нас. Це ключова історія. Все ж таки так, команди забили там по парі тривачкових в першій чверті. Другі 10 хвилинці у нас не було ще. Влучань з дальньої дистанції до цієї атаки. Бондарчук другий в цьому матчі заряджає за периметра влучно. Забив з лівого кута, забив з правого. Має право тепер на ці атаки з дальньої дистанції. Звичайно, Роман, тим більше вільний був кидок у нього. Ну ось саме після цього влучання, після цієї атаки не втримують нерви Вадима Подзирея. Бере він це ж таки паузу, бере тайм-аут для того, щоб трохи обговорити зі своїми підопічними. Останні дії на майданчику, і ось що стосується битви 3 секунди, те, про що я почав говорити, до влучання Романа, так, 12-12 рахунок. За очками Фарбі. Обидва колективи половину на свого доробку, ну, у Дніпра, у випадку Дніпра трохи менше, набрало саме через 3 секунди, ну, акцентовано працюючи під кільцем. Тайм-аут. Тайм-аут, який на даний момент більше потрібен саме одеситам. Нагадують нам розклад матчів 6 жовтня. Надалі нас чекає бабл в Івано-Франківську, де протягом 3 днів гратиметься по 3 гри, так, на день. Ось 6 жовтня, тепер 7 жовтня на ваших екранах. Ну, ми ще окремо пройдемось просто до наступних матчів, звичайно. Я думаю, буде ще час для цього. Поки що повертається у нас Дніпро та Біпа на майданчик. Ну, відповідно, ось баблі Івано-Франківському вступають у гру інші колективи, які поки що такої можливості тут у столиці не мали. Шашков вводитиме м'яч за лицевої лінії. Пашков скорочує відставання до одного очка, 27-26 рахунок стає. Горобченко загравав зараз Тимофеєнка. Ось Михайло, звичайно, постійно намагається знайти вільного. Михайло не може і самотужки очки набирати, але він має світлу голову, так ні, своїми передачами робити інших кращими інших партнерів по команді. Але ось тут в цій ситуації не пройшов пас від 98-го номера Дніпра, але продовжиться атака для дніпрян. За лицевою лінією Горобченко м'яч вводитиме. Ей,
Для Шашкова, я так розумію, персональне зауваження. Перше в цьому матчі. Закурдаєв. Там борт Шашкова грає на Максим. І в правий бік пускає його. Ну, а суперник Закурдаєв із задоволенням цієї двоочки набирає. 29-26, плюс 3 у Дніпра знову. Едигро. Хендов на Шашкова. Шашков десь звідси забивав вже з дальньої дистанції. Забиває вдруге у цьому матчі. Шашков того разу він забив через Сипола. Зараз проти іншого суперника, але відзначаємо знову, що Шашков залишається доволі такою ефективною опцією в атаці для Біпи у другому матчі поспіль, виходячи з лави запасних. 21 очко Олександр набрав у зустрічі з Кривбасом, 8 очок вже має зараз за півтори чварті у грі проти чинного лідера, так, суперліги, проти Дніпра. Ну і у нас арбітри вирушають передивлятися один з епізодів. Три командних обіпи в цій чверті, саме одесити більше фолів. Швидше фоли збирають за суперники.
Абсолютно рівна гра. Швидкий напад від Дніпра, набирає два очки Тарасенко. Не було там порушення правил, це швидкий напад Дніпро, відзахищався без порушень, швидкої атаки, влучної з дальньої дистанції у Дніпра теж немає, скута, і порушення правил вже від біпі. Будуть штрафні для команди Володимира Коваля. Не реалізуй Загреба перший кидок за лінії. Один з трьох у центрового Дніпра на штрафних китках. 24-50% в першій половині. Остання хвилина пішла першої частини матчу. Мінімальна перевага Дніпрян 37-36. Максимальний так відрив був. Плюс 3 у Дніпра, плюс 5 у БІПу. Ось так тримаються команди поруч, плече до плеча в першій частині матчу. Чи їм буде останнє слово все ж таки в другій чверті? Подивимось. Ну, ось тут Малиновський пішов 3 секунди і потім в останній момент вже вирішував, що з цим м'ячем робити. Особливо не було опцій для атаки. Шукав партнера, але неприємною несподіванкою для Баранова стала ця передача від розігруючого. І завершилося це все 7-ю втратою для БІПи. В першій частині матчу у Дніпра, до речі, 5 втрат було в першій чверті, 5 втрат у другій. Це ось проблема для команди Володимира Коваля. Горобченко, яку передачу Закордаєва віддає, Закордаєв не забиває після цього. Після цієї передачі від партнера по команді. Так, що тут? Свисток у нас пролунав, тайм-аут просить Вадим Тудзирей. 28 секунд до завершення у нас другої чверті, але, я так розумію, після цієї паузи володіння буде у БІПи. Тож, я думаю, зараз ідеальний момент зазирнути в статистику, в протокол і відзначити ключові моменти першої частини матчу. Те, що гра близька, тут, в принципі, підтверджується просто банальний рахунок на табло, де лише плюс один у Дніпра, 37-36. Більше 10 разів за першу половину змінювався у нас лідер в цьому матчі.
Кращий відсоток реалізації двоочкових у Дніпра, який середній. Ну, середні китки це були 80%, я думаю, або майже всі 100% це старосекундно. І причому у Дніпра ось 11-14, 78% реалізації ось таких ось китків, як нам зараз показало виконання за греби. У Біпи теж непоганий відсоток двоочкових, 55%, але Біпа трохи кращим відсотком атакувала з дальньої дистанції. Для того, щоб реалізувати 4 триочкові, команді Вадима Подзирея вистачило 11 атак. Ну і можна сказати, що 4 влучних у Дніпра, але за 13 спроб. Біпа 4 з 4 штрафних забила, у Дніпра в підсумку штрафних більше, так, у першій половині 5-7. У Дніпра перевага на підбираннях, Дніпро краще рухає м'яч, але головні проблеми Дніпра в першій половині матчу – це втрати, яких 10 назбиралося. Якщо вдасться підопічним Коваля у другій частині матчу виправити цю історію, можливо, і інші показники теж підтягнуться на їхню користь, але знову ж таки, якщо брати основні статистичні ці параметри, за ними здебільшого лідерство саме у Дніпра. Як і за рахунком, 39-36, плюс 3 у Дніпра, 19-16 другі чверті, рахунок прямо зараз, але ще не вечір, 28 секунд ще грати у другій чверті, володіння буде у Біпи. Намагатиметься одесити максимум витягнути часу з цієї атаки, Рябчук. Шашков-Малиновський в задній лінії, доходить м'яч до Дмитра, він проти Горобченка. Втрачає Рябчук ведення, віддає на Шашкова, Шашков показує, що чіпає його суперник. Ось проблема у Біпу у другій чверті, мало фолів у Дніпра, так? Лише один фол на команду, ось другий. Звичайно, зараз Дніпря не мають можливість потягнути час і вкрасти цей час суперника за рахунок саме порушень правил, чим починає займатися Горобченко. Залишається 8 секунд на атаку у Біпи. Вона тепер повністю вже розпорядження команди Подзарєї, але я не здивуюся, якщо ще один фол буде. Якщо буде всьому необхідні, звичайно. Малиновський. Проти нього Дубоненко. 4 секунди на атаку. Рябчук. Фолу ще немає. Олександр проходить 3 секунди. Не зміг він сирени набрати 2 очки. Горобченко говорить арбітру і мовляв, там пробіжка була, але свистка цього не було, була атака від Біпу, все ж таки одесити знайшли можливість для атаки, але реалізувати її не вдалося. Дніпро виграє трохи другу чверть, плюс 3, і у нас загальний рахунок теж плюс 3 для Дніпра. 39-36 на користь команди Володимира Коваля, ми разом з командами вирушаємо на велику перерву.
Друга половина матчу «Дніпро» 32-36. Рахунок на користь команди Володимира Коваля. Після першого половини матчу матч закрився в київському баблі на арені GMAX. І у нас доволі напружено, доволі цікаво, близько перша половина вийшла. Протистояння між цими командами. Так, 20-20 рахунок був в першій чверті, 19-16 на користь «Дніпра» в другій 10-й хвилинці. Здебільшого боротьба була під кільцем, саме через фарбу, так, більш частини очок команди набирали, але в той же час за периметра не так і погано атакували. Пар чергу одесити, які 4 з 11 тривочкових забили, це 36%. Дніпро мав проблеми з втратами, 10 втрат дніпрян за першу половину матчу, але агресивніший напад, агресивніший захист у другій частині першої половини, у другій чверті, так, дозволив Дніпру все ж таки отримати невелику перевагу. І все ж таки ось одеситів завершення першої половини все більше було ось таких китків, як в останній атаці виконав Олександр Рябчук, не те, що невлучно, а не дуже підготовлено. І це здебільшого за рахунок якраз роботи в захисті від Дніпра. Давайте назвемо п'ятірки, якими команда починає другу половину матчу. У Дніпра майже стартова, за виключенням того, що Станіслав Тимофеєнко виходить з перших секунд на другу половину, капітан команди, який зараз на ваших екранах. Разом із ним Роман Бондарчук, який, здається, на горіху отримує якраз від Тимофеєнка, Максим Закордаєв, Сергій Загреба та Михайло Горобченко. Це п'ятірка у Дніпра на другу половину матчу. У БІПи Дмитро Малановський, Євген Ткаченко, Олександр Рябчук, Ярослав Кадигроб та під 20 номером Дмитро Баранов, Вадим Подзирей, головний тренер БІПи, головний тренер Дніпра, Володимир Коваль. Для вас цей матч продовжує коментувати я, Пілбурий. До речі, варто відзначити, так, враховуючи певну обмеженість передньої лінії БІПи, відзначаємо тим часом влучання з дальньої дистанції від Закордаєва, фірмовий такий кидок від Макса. Потенціювавши трохи на периметрі, знайшов можливість для атаки і виконав її ідеально. Плюс 6 максимальна перевага у Дніпра в цьому матчі, до речі. 4 персональні зауваження у капітана БІПа Євгенія Ткаченка. Це, звичайно, проблема. Це історія, яка обмежує в певній мірі Вадима Подзирея. Ну ось випускає все ж таки свого центрового на перші секунди вже другої частини матчу. І на фолт Раблі змушений буде догравати цей матч. 13 номер, перепрошую, одеської команди. Класний пік-н-поп грає зараз за Греба із, здається, Горобченко чи Закордаєв. Закордаєв цю передачу, мабуть, віддавав. Все ж таки, вільний дальній у Дніпра, 6 очок, 6-0 ривок від команди Коваля. І тайм-аут, екстрений змушений брати Вадим Подзирей. Мінус 9 для його команди, максимальна перевага для Дніпра в цьому матчі. І дуже невдало для одеситів починається друга половина. Дай там хайлайти перші, не хайлайти, повтори, так. Другої чверті і відзначаємо. Ну, Дніпро краще, звичайно, рухає м'яч, Дніпро краще виводить на вільні атаки. Краще знаходить ці вільні атаки, це ми побачили, зокрема, і при виконанні тривочкових Загреби та Закордаєва, ну, в першу чергу Загреби. Сергій опинився взагалі наодинці там на периметрі, довели до нього м'яч. Для Загреба це, здається, перше влучання, так, перше кидок і перше влучання саме за периметра. Поки що він є найрезультативнішим у складі своєї команди. У БІПу залишається кращим скорером Шашков, який, як і першу половину другу, починає з лави запасних. Олександра десятка в активі, у нього, до речі, 2 з 2 з дальної дистанції. Половину командних тривочкових, половину з командної кількості тривочкових Шашков собі до активу записав. Малиновський проти Горобченка. Михайло пресингує свого суперника. Важке завершення. Ось тут щось персональне таке враження було. Хотів саме один-один проти Горобченка завершити цю атаку Малиновський. Як результат, Дніпро отримує можливість для швидкого нападу. Закордаєв цю можливість використовує ідеально. Вперше в нашому матчі двозначна перевага однієї з команд. Перевага Дніпра за рахунок ривка 8-0 у третій чверті. 47-36 на користь підопічних Коваля. Зупинився напад у БІПи. Захист Дніпра працює дуже-дуже непогано. Ну, я думаю, ось показники Дніпра, зокрема, дві перемоги на старті сезону. Перемоги над будівельником, над Запоріжжям, яке дуже непогано виглядає на старті сезону. Це лише підтвердження того, що дніпряни дуже непоганій формі підійшли до початку цього
на чемпіонату до початку цього сезону. Малиновському, здається, дісталось там по обличчю. Олександр Рябчук на ваших екранах, один з найдосвідченіших гравців цього сезону і попереднього сезону Суперліги. Рябчук свої титули, свої трофеї, чемпіонати, кубки вигравав з Хіміком Южницьким, який, на жаль, не представлений зараз на баскетбольній мапі України, але ми сподіваємося, що це місто з величезними баскетбольними традиціями якнайшвидше повернеться і бажано, звичайно, до Суперліги. Фол в атаці буде для Кадегроба. Ось в одному з попередніх епізодів Володимир Ковалєк дуже активно звертав увагу суддів на подібну роботу від Малиновського, який трохи теж ліктем там підштовхував суперника, підштовхував Горобченка. Тепер відзначається порушенням правил і свисток тепер вже є саме Кадегроб. Перша, другі половині Анатолій Конєв начебто виходив, але передумав виходити на майданчик, відкладають арбітри, я так розумію. Появу Анатолія в другій частині матчу. Джеріков на загребу. Загреба намагається позбутися опіки Кадегроба за Кордаєв, але Кадегроб непогано захищався проти Максима, не дозволив йому м'яч отримати. Тут фол фіксується. Рябчук намагався відібрати м'яч у Сергія Загреби, який трохи затягнув з прийняттям рішення в цьому епізоді. Так опинився в оточенні суперників і начебто близький був до втрати, але на думку арбітрів, все ж таки Рябчук порушив правила, зачепив він руку суперника і продовжується позиційне володіння для Дніпра. Ще 14 секунд буде на атаку. Закордаєв. Передача на периметр. Джерікова накриває Рябчук. Олександр встигає на цей м'яч. І ось така робота в захисті від ветерана одеської команди. Після цього ще й порушення правил Джеріхов. Швидкий напад від Дніпра. Закордаєв йде до кінця, набирає ці 2 бали через Рябчука. Конєв на Рябчука, той заграє Ткаченка, порушення правил було раніше, це другий командний для Дніпра, 3 фоли в пасиві у Біпи. Євгеній Сорочан та Ігор Дубоненко на майданчику у Дніпра. Так, загубився. Красивок Олександра Шашкова, я цей епізод, чесно кажучи, трохи пропустив, але ж треба бажано б знайти все ж таки. Ось такий квест на екваторі третьої чверті. Євгеній Сорочан, асист року від гравця Дніпра. Повертає все ж таки він взуття своєму суперникові. Ось це справжній фейерплей.
Нарешті штрафні для Шашкова, але не реалізує перший кидок з лінії. А захисник Біпи. Тим не менше, навіть попри два китки з лінії невлучних, повторна атака для одеситів. Біпи взагалі, чи були набрані очки? Не було ще набрано очок у третій чверті. Команда Вадима Подзирея рівно 0. 10-0. Такий початок другої половини на користь Дніпра, як ви розумієте. Плюс 13 у команди Коваля по височенній траєкторії. Запускає м'яч Шашков, але допрацьовує епізод до кінця. Капітан Біпи, Ткаченко з м'ясом забирає цей м'яч, вириває цей м'яч суперника і все ж таки другим, третім вже темпом Діпо набирає очки в цьому затяженому володінні і нарешті перші очки взагалі в другій половині набирає. Ткаченко захищається проти Загреби чисто, немає тут фолу, фолів не може собі дозволити більше. 13 номер Діпо, нагадаємо, у нього 4 персональні зауваження. Загреби, розуміючи, знаючи це, намагається шукати ці фоли суперника, змушує його працювати в захисті, ось саме в контактному такому баскетболі, але він захищався, відбився. Ткаченко. Горобченко у грі замість Джеріхова. Микита пішов на лаву запасних. Загреба проти нього. Баранов. Загреба коло опорної ноги своєї. Робить рухи на місці, в результаті атакує самотужкою і не влучає. Звичайно, Біпі потрібно повертатися через захист. Цей матч треба трохи ускладнити життя суперникові на своїй половині майданчику, не дозволяти легкі очки набирати. Ну і там вже десь за рахунок роботи, яку виконують насправді гравці одеської команди, які борються за підбирання, так може бути цей камбек. Але Дніпро краще побіг у другій половині. Дніпро контролює темп цього матчу. Дніпро більше набирає очок у фастбрейках. А рахунок 13-2, до речі, за очками у швидкому нападі. Ось це, як на мене, прямо зараз ключова історія у цьому матчі. Дніпро краще тримає темп, який сам обрав, який сам пропонує супернику, і до якого суперник, як ми бачимо, у другій половині не дуже й то готовий, незважаючи на те, що для Біпи це другий матч, для Дніпра вже третій матч за три дні. Дніпро біжить, і Дніпро грає широкою ротацією, повертається Ціполо, який 8,5 хвилин відіграв. Ось з лави запасних, так же, 6 хвилин відіграв Джеріхов, 8,5, Сипало, Дубоненко 11, більше 8 хвилин, майже 9 хвилин, Сорочан. На 5 гравців з бенчу Дніпра отримали вже доволі такі великі хвилини Володимира Коваля. Ну, звичайно, коли ти граєш 3 матчі за 3 дні, якщо є можливість використовувати 10 людей, то чому б цей їм не робити. Не виходив на майданчику сьогодні у Дніпра два гравці. Не виходило це Кирило Натяжко та розігруючи Михайло Шкода. Баранов штрафний реалізує. Перехоплення від Біпи, Рябчук розганяє швидкий напад. Рідке явище насправді для Одеси в цьому матчі. І не завершилося воно набраними очками. Втрата у відповіді. Тепер у Дніпра команди пришвидшилися, але з цими швидкостями почалися і помилки. Так? Тому Горобченко бере м'яч в свої руки і відповідним жестом говорить, давайте трохи зупинимось, давайте трохи подумаємо про те, чому займаємось на майданчику. І позиційному тепер нападі на половині майданчика. Дніпро знаходить вільну атаку. Все зробив Домоненко зараз. Можливо, треба було йти до кінця і згори бити.
Так що взагалі жодних питань у кільця не залишилося б, так? Але не приймає цей кошик, це кільце. А так, Добиленко, він так подивився туди і думає, чи, мовляв, а що я зробив не так? Насправді все було зроблено ідеально, але ось в завершальній фазі все ж таки трохи не дотягнув. Дніпро, але друга атака є, тепер вже Добиленко не атакує. Саматушки знаходить під кільцем Даніла Сипала, і Сипала повертає плюс 13 для Дніпра, 53-40 рахунок. Третя чверть поки що вчисту програється Біпою, 14-4 в ній переваги у Дніпра. Наближаємося ми до завершення третьої 10 хвилинки. Шашков розхитує за гребу, важка атака, підбирання. Ось саме такі важкі. Дніпро набирає легкі очки, так? За рахунок роботи, знову ж таки, Біпі, ось ці набрані бали даються дуже важко. Знову підбирання в нападі, знову у натовпі. Там Михайло Рудик цього разу. Цього разу пішов і набрав ці два бали. Тепер Сипало. Йому не вдається завершити атаку. Шашко! Згори б'є Олександр. Дотягується Іден. Третій номер Біпи. Скорочуючи відставання до 9 очок. Атака з дальньої дистанції. Немає влучання. Підбирання за Сипалом. Сорочан на Добиненка. Добиненко знову в 3 секунду. Повертає на периметр. За гребу рухає м'яч по дозі. Знаходить вільного Горобченка. Михайло не збиває. Сорочан продовжує збирати підбирання в нападі. Тут буде неспортивний, технічний, точніше, фол для когось із Біпи, так розумію. Там апелювали гравці та лава запасних про те, що, мовляв, був поштовх у спину Рябчука, коли Сорочан це підбирання забирав. Але у суді інше враження від цього епізоду, так, і якщо я не помиляюсь, то буде зараз штрафний для Дніпра і продовження володіння для команди Коваля. На лінії Добиненко. Ось через штрафні, так, та історія, за рахунок якої іноді гравці не повертають собі впевненістю завершення атак. Добиленко, пам'ятаємо, то його напівфлотер такий, який не зійшов у кільце, після якого Ігор вже передачу віддавав. Зараз саме він отримав можливість цей штрафний виконати. 53-44 рахунок на користь Дніпра. Певна затримка у нас тут наприкінці третьої чверті. Взагалі треба сказати, що матч доволі динамічно проходить. У нас немає зупинок зайвих, так, немає зайвих переглядів. Гра виглядає дуже непогано, як для початку сезону, тим більше. Підбирання в нападі за Тарасенком, який скидає в один дотик в волейбольному такому стилі м'яч на капітана, на Тимофенка. Станіслав 2 очки набирає. Тимофенка 8 плюс 3 в цьому матчі. Тарасенко до активу собі перше підбирання в нападі записує в цій грі. І підбираннями в атаці збільшується перевага у Дніпра 12-7. На 5 більше повторних атак за рахунок підбирань під чужим кільцем. В цьому матчі отримали підопічні Володимира Коваля. Малиновський. Рудик не влучає, підбирання за Тарасенком. Пощастило зараз трохи Ткаченкові, що не знайшов він для себе п'ятий фол, йшов він у контакт. Тимофенко закрутився трохи Станіслав. І втрати припустився. Втрата номер 3, до речі, для Тимофенка. Втрати залишається проблемою номер 1, як на мене, для Дніпра в цьому матчі. 14 їх вже наприкінці лише третьої чверті. Лідерами в лапках цим показником є Загреба, якого 3 втрати, 3 втрати усипала Тимофенка. Всі 3 представники передньої лінії. До речі, сьогодні не помилялися у складі команди Коваля. Порушення правил за Кордаєва. Ткаченко на лінії. Для Максима це фол номер 4, ще один гравець у нас на фол тараблю опиняється. Перший у складі Дніпра в цьому матчі.
Не вдалося покращити становище для своєї команди Ткаченкові. Плюс 12 Дніпра залишається. 56-44 рахунок. І тут ще один фол. Четвертий фол для Рябчука. Ветерани біпи на фол траблі. Обидва опиняються. І Ткаченко. Більше проблем, звичайно, все більше проблем. Команди під зереєм. Це разний з фолом, з захистом, з нападом. Ну, в цілому, Дніпро у другій половині, у третій, чверті гру контролює. Тарасенко на лінії. Олександр не реалізує штрафний. Один з двох від шостого номера Дніпра. Замовляє сет Малиновський, піднімає Шашкова, але рухається праворуч на Рудика, Рудик на Шашкова м'яч повертає, Малиновський, тепер він чекає на, дочекався на заслін від Баранова, Баранов ролить під кільце, але Малиновський діє самотужки, йде під кільце, і в цьому трафіку два очки набрати не вдається захисникові біпи, секунда, Горобченко з сиреною не влучає, Михайло завершується на третій чверті, яку Дніпро виграє. За рахунком 18-8, і ось третя чверть поки що провальною є для команди «Одеситів». Варта чверті в матчі Біпа Дніпро, 57-44 плюс 13 на користь команди Володимира Коваля. Ривок у третій чверті. Ривок у третій чверті дозволив команді з Дніпра отримати перевагу, яка є зараз на табло 18-8. Таким рахунком третю 10 хвилинку виграли дніпряни. У нас у першій чверті була рівновага, так потім Дніпро трохи вже заволодів перевагою другій, у третій цю перевагу відчутно закріпив, і зараз, як ми бачимо, четвертій чверті починає теж з того, чим закінчував влучання з дальньої дистанції. Пішли китки за периметр, так, відсоток не найкраще залишається, 7 з 24 у Дніпра, тим не менше Тимофеєнко влучає. Кадигро по відповідь не влучає, Тимофеєнко підбирання забирає, і швидкого нападу Дніпра не буде. Ще одна втрата, четверта втрата для Станіслава у цьому матчі, 15 для Дніпра на команду. Давайте назвемо п'ятірки, які вийшли на старт четвертої чверті. Бондарчук, Тарасенко, Горобченко, Дубоненко та Тимофеєнко у Дніпра. Три стартери, два гравці з лави запасних. Саме Дубоненко, який порушив правила цій ситуації, та Тимофеєнко. Ну, біпи стартери. Повністю стартова п'ятірка. Малиновський, Ткаченко, Рябчук, Кадигроб та Баранов на паркеті. Рябчук скорочує відставання до 13 очок.
В атаці, ну, найкращі цифри все ж таки сьогодні в Олександра. Так у нього лише 4 з 11 з гри, 1 з 6 з дальньої дистанції. Рябчук продовжує м'ячі перехоплювати, але у грі залишитись не вдалося зараз. М'яч, тому продовжується володіння для Дніпра. Тому Феєнко заграє Тарасенка. Тарасенко агресивний такий крок вперед зробив на опріку кільця, але завершити не вдалося. Йому там все ж таки розміри Баранова завадили в шостому номері номеру дніпровської команди. Два очки набрати. Рябчук. Фол від Бондарчука. Роман рукою прихопив суперника. Малановський намагався відразу заграти Ткаченка, який робив кат під кільцем, але читав цю передачу гравець Дніпра. Друга спроба буде для гравця Біпи. Перепчук виходить під отримання, і це п'ятий фол для Ткаченка, який говорить: подивіться, повтор, фолу не було, але, чесно кажучи, мені, принаймні, ось в динаміці цього епізоду здалося також, що Євгеній, можливо, не встиг нормально правильно цей заселін поставити, і цілком ймовірно абсолютно по справі отримує п'яте персональне зауваження і завершує цей матч все ж таки достроково капітан Біпи. На жаль, так, для одеських вболівальників, на жаль, для одеської команди втрачають вони свого бігмена. Товкач повертається на паркет. Ускладнюється завдання для Біпи, що ще сказати. Десятам треба повертатись, але поки що суперник контролює цей матч. Малиновський на Товкача. Товкач, як це передача на Баранова, який виривався під кільцем. Ось тут добре розіграли одесити. Баранов пішов на ще одне перехоплення. Як результат, є перевага. Була в певний момент перевага в цій атаці Дніпра, але перешкоджувати не стали, форсувати це володіння. Баранов фол. Тепер в цій ситуації гравець Біпи отримує Вадим Пузирей. Не розуміє, за що, який 27-й номер одеситів. Там була боротьба за отримання. Цікаво було б цей епізод подивитись на повторі, але продовжуємо дивитися матч. Так, перше командне для Біпи, два командних у Дніпра, по два командних в обох колективів, перепрошую. Бондарчук два очки набирає. У нього 8 балів сьогодні. Роман епізодично, так, дуже вчасно вмикається в нападі. Пам'ятаємо його 2-3 очкових. Моменти, коли насправді то важкувато Дніпру було входити в цей матч, саме Бондарчук з кутів забив двічі. Ну, а тут порушив правила Бондарчук, причому фол м'який виходить. Недостатньо жорсткий, точніше, я не знаю, м'який він чи ні, це відніше якраз на Кадегробу, але йому, як виявилось, недостатньо було цього контакту. Він знайшов можливість проатакувати кільце і набрати два очки. And one. Від 20-го номера Біпи. Тарасенко на Тимофеєнка. Тимофеєнко на спині. У нього залишився суперник. Абсолютно програна ситуація була Барановим. Спочатку за отримання, ну і потім вже цілком в захисті цього епізоду. Плюс 12. Перехоплення від Горобченка. Михайло навряд чи буде нас гори, але ті довочки набирає. Це найголовніше для Дніпра. Подзарий бере тайм-аут за мінус 14 для його команди. 65-51. Ну, 7-6. Поки що перевага в цій чверті у Біпа, але цього, як ми бачимо, недостатньо. Хоча ні, знаєте, все ж таки рахунок в цій чверті 8-7 на користь Дніпра. Тож Дніпро поки що продовжує контролювати цю гру і продовжує отримувати комфортну дистанцію від суперника.
Друзі, поки у нас пауза, так нагадаємо, що титульним партнером Суперліги є компанія Favbet. Favbet Sport підтримує тебе. Ну, а дніпровці у матчі підтримують очки у 3 секунді, так, де перевага є у команди Володимира Коваля. Реалізація двоочкових китків, перевага на підбираннях, перевага за рухом м'яча, за асистами, перевага за очками у швидкому нападі. Особливо це відчувається у другій половині, коли Дніпро може бігти, Одеса особливо шанс сил, таке враження, ресурсів, так, фізичних трохи не вистачає, можливо. Ну, і ось лідери на ваших екранах. Тимофеєнко 12 плюс 6, але ще не вечір. Ще грати. У нас Шашков 12 очок набрав, але Шашков, як і в матчі проти Кривбаса, ось він активно допомагає команді саме набраними балами, але в інших статистичних категоріях інші партнери по команді там відпрацьовують здебільшого. Рябчук з м'ячем, Рябчука 4 персональні зауваження, не використовує заслін від Товкача, Товкач ролить в 3 секунду, але ні до чого цей позиційний напад від Біпи не призводить, призводить він до важчелезної атаки від Шашкова, який кільце не бачив, десь пам'ятав, де воно знаходиться, але, звичайно, викидав просто м'яч в напрямку щита, і ейрбол, якісний захист від Дніпра, показує нам тренерський штаб. Фол для гравця Біпи, протистояння з Тимофеєнком. Третій фол отримує Святослав Товкач у складі Біпи. Біпа, якщо брати попередній сезон, звичайно, втратила, так? На декілька гравців. Втратила Андрія Гапонова, який перейшов в Черкаські мавпи. І Люка Бацюру, так, який продовжить кар'єру у складі Говерли Івано-Франківської. Гравці передні лінії. Якщо говорити про Дніпро, то ця команда навпаки. Навпаки, ростер свій поглибшував, підсилував, так, підписавши Горобченка на позицію першого номера. Це те, чого не вистачало Дніпро в минулому сезоні. Повернув до команди Дубоненка, який такої зараз середній дистанції, якраз ось ці два хлопці, так, Дубоненко та Горобченко, організували резолютивну атаку для своєї команди. Плюс 18 максимально цьому матчі для Дніпра у нокдауні. Одесити знаходяться, тут, якщо фол міг бути, то для Тарасенка, мабуть, який рухався, який відступав, шукаючи контакт з Рябчуком. Тось повернувся, так, Кирило натяжко, але поки що Кирило не виходив на паркет. Сподіваємось, звичайно, побачити його в цьому сезоні на майданчику. Людина, яка виступала у складі збірної України. Була найсильнішій свого часу версії, так, збірної України, яка посідала на чемпіонаті Європи 13-го року, 6-те місце, і виступав на тяжкому складі національної команди на чемпіонаті світу. Зараз, звичайно, не в ідеальних кондиціях фізичних знаходиться, але сподіваємось, що зможе свій талант ще продемонструвати нам цей центровий. Дніпро тим часом важко атаку виконує Горобченко, Рябчук, лежачи на майданчику, втрачає все ж таки м'яч. Ніхто на допомогу не прийшов захисникові. Горобченко м'яч опонента відбирає і 2 бали набирає. А Михайло, Горобченко та Рябчук, до речі, свого часу разом грали в задній лінії у складі Южинського Хіміка. Плюс 17 для Дніпра. Втрачає ведення Рябчук, не дочекався партнерів по команді, віддавав передачу там напрямку 3-секундної, де Бугурський займав позицію, але це втрата. Могла бути для Олександра, але залишається ще м'яч в Одеситі. Все ж таки 5 секунд буде саме у команди Подзерея. За боковою вводитиме
Підозрюю, що саме Рибчук. Так, знаходить він Товкача. Товкач, 4 секунди атаку. Святослав, зведення з дальньої дистанції. Не влучає, підбирання за Горобченком. Нема куди поспішати Дніпру. Горобченко, до речі, сьогодні вже 8 асистів роздав. І влучання ще одне. Від Загреби. 9-та передача від Михайла, який насправді може сьогодні дабл-дабл назбирати, якщо ще одне очко і ще один асист до активу запише. Ну, а Дніпро дуже близький. Я думаю, що нічого не завадить вже сьогодні команді Володимира Коваля завершити цей матч перемогою і завершити цей бабл без поразок. Одноосібно продовжувати очолювати турнірну таблицю. Втрата від Біпи. Побільшила помилок по Одеситі, вже 16-та втрата. Вже, до речі, зрівнялася Біпа за кількістю втрат в цьому матчі у Дніпра. Дніпра у четвертій-чверті навпаки, лише одна втрата чи дві було. Поменшило їх. Горобченко на Тарасенка. Тарасенко з дальньої дистанції. Є влучання від Олександра, є 10-й асист для Михайла. Шашков проти Закурдаєва на Рябчука. Дніпро, до речі, ось прямо зараз стартовою п'ятіркою грає. Шашков, ще один важчелезний кидок у Біпу, ще одна непідготовлена атака і ще один захист від Дніпра, дуже непоганий. Горобченко на Закурдаєва, Максим забиває, ще один дальній для Дніпра. Сьоме тривочкове вилучання для команди Володимира Коваля в цьому матчі. Феєрія у нас під завісу цього матчу, Горобченко порушує правила. Горобченко 9 плюс 11 передач, плюс 6 підбирань, плюс 3 перехоплення. All around сьогодні просто Михайло. Так, в атаці не пішов, можна сказати, кидок з дальньої дистанції, у нього один з 5 лише, так, але в усьому іншому диригував партнерам по команді, допомагав партнерам, організовував гру на дуже високому рівні. 98 номер Дніпра, який, думаю, має високі шанси так найкращим гравцем цього матчу стати. Ну, а Біпу все ж таки сьогодні, можна сказати, вистачило на 2-1/2 чверті. Так, все ж таки, другій половині, за ось на зараз, за 18 майже хвилин підопічні Вадима Подзирея лише 18 очок набрали і пропустили вже 40. Як результат, перевага у Дніпра відчутна вже на табло, перевалила вона вже давно за 20 очок. Зараз Шашков скорочив відставання, але не суттєво на загальному малюнку, плюс 23 залишається у Дніпря. Закурдає, ще дві очки не набирає, Товкач разом з Кудигробом на двох підбирання забирають собі. Ну, дограють команди вже, у нас темп гри не впав, полів особливо немає, так і блокшот є від Загреби, тут, щоправда, фол фіксується, але однією рукою накривав Загреби суперника, іншою рукою, можливо, трохи тягнув там вниз Малиновського, за що отримує персональне зауваження, давайте тут подивимось. Малиновський один з двох реалізує штрафних, підбирання за Загребою, хвилину 40, ще 100 секунд не грати в цьому матчі. Давайте потроху підбивати підсумки. Так, рівна перша чверть, після якої другі 200 хвилинці потроху далися, почали даватися в знаки переваги Дніпра, який краще готовий функціонально в першу чергу, ну і командно теж в ігровому плані мається на увазі, ніж суперники, ніж, мабуть, всі інші команди, з якими перетиналися Дніпря на даному етапі сезону. Дніпро здобуває третю перемогу у трьох матчах. Так, у другій половині все вже змінилося кардинально. Дніпро пропустив 8 очок лише за третю чверть, зараз за четверту лише 12. І атака працює доволі непогано у команди Володимира Коваля. Біп величезну кількість непідготовлених важких атак виконала після великої перерви. Проблемою для Біпу стали фоли, зокрема, 5 фолів Євгенія Ткаченка, який достарково цей матч завершив, відігравши лише 21 хвилину 45 секунд. Ну і в цілому за грою Дніпро був кращим. Дніпро набрав 22 очки у швидкому нападі, це свідчить про те, що суперник не готовий був саме до цього високого темпу, так, пропустив лише 6. 38-28 за очками в 3 секундні, очки другого шансу 13-4 на користь Дніпра.
Ну і гравці лави запасних теж попрацювали плідно сьогодні у Дніпрян, набравши більше третини командних, 33 бали на колектив. Так? Ну і вдалося покращити трохи відсоток реалізації Дніпру з дальньої дистанції після великої перерви. Ну а Біпа навпаки, киткові показники свої трохи занизила. Закордаєв лівою рукою у проході не набирається. Хочок підбирання за повторне підбирання за Дніпром. Загреба збирався атакувати. Сергій потім побачив Даніла Сипола, тут трохи не порозумілося гравці передні лінії Дніпрян. Сипола начебто просив м'яч, потім зайняв позицію вже для боксаута, так? Але Загреба вирішив цю передачу віддати. Ну, як результат, пішов м'яч за межі майданчика. Але пішов від гравця Біби, тому що 9 секунд буде на атаку команди Коваля. Ще одна майже втрата. Приходиться передача не на Сипола, а на Сорочан, який повертає на периметр. Ну, такий, не підготовлена атака. Не найкраща атака виконання Дніпра сьогодні вийшла, але все, що дніпряни зробили попередній час цього матчу і в попередніх матчах взагалі, так, ось тут в Києві, це заслуговує на повагу. Дніпро продовжує очолювати одноосібно турнірну таблицю. Давайте нагадаємо про те, що далі стартує матч Бабл в Івано-Франківську. Вже 6 жовтня три гри відбудуться. Рівне проти Старого Луцька. Політехніка Галичина проти Черкаських мав, Прикарпаття говорила проти Київбаскета. Ось такі три матчі відкриватимуть цей бабл в Івано-Франківську. Ну а бабл в Києві перший в сезоні завершується домінуючою грою Дніпра, так, який виграє три матчі з трьох, перемагає Будівельник, перемагає Запоріжжя та Біпу. Біпа виграє один матч двох, перемагаючи Кривбас та поступаючи з Дніпру. Будівельник виграє один матч двох, перемагаючи Кривбас, поступаючи з Дніпру. І Запоріжжя здобуває одну перемогу над Кривбасом і поступається команді Дніпра. Ось така історія. Такий у нас вийшов старт чемпіонату, як на мене, доволі непоганий. Індивідуально, так, 12 очок сьогодні у Закордаєва. Горобченко найкращий гравець матчу, 9 очок, 11 передач, 6 підбирань, 3 перехоплення. Найкраще з набраними балами у Дніпра 14. Тимофеєнко, у нього 6 підбирань в активі. У Біпи знову найкращим за набраними очками став Шашков, у якого 17 очок в активі. Дніпро виграє 79-58, очолює турнірну таблицю. Для вас цей матч коментував я, Філ Бур. Друзі, дякую всім за увагу, дякую колегам за роботу. Почуємось, всім пока. Можно собирать.